Новий антирекорд в Україні від ускладнень коронавірусу померли 838 осіб. Це найбільше з початку пандемії. В Україні виявили більше 16 тисяч нових випадків коронавірусу. Майже 22 тисячі українців одужали. Найбільше нових випадків зафіксували у Києві, Дніпропетровській та Одеській областях. У Києві виявили майже півтори тисячі нових випадків захворювання. 38 осіб померли, одужали більше 900. На Київщині виявили майже 800 нових випадків COVID-19. Через ускладнення померли 20 осіб, одужали більше 600 чоловік.